Як рятувати немовлят, народжених передчасно? Українським лікарям розкажуть найкращі іноземні фахівці. У Києві триває дводенна наукова конференція проекту «Колиски надії». Про останні досягнення в цій галузі дізнаємося від Ірини Розової. Оксана Богданівна – лікар із 30-річним стажем. Керує відділом інтенсивної терапії в Рівненському перинатальному центрі. Вона приїхала на конференцію, аби дізнатися про останні світові технології в реанімації народжених раніше строку дітей. Лікар розповідає, що вчитися в цій галузі треба завжди, бо потреба в інтенсивній терапії збільшується. Зростає кількість передчасних пологів. І народжуються маловагові діти. І, напевно, не кожний пологовий будинок має забезпечення апаратурою, такою, як є в перинатальних центрах. І в першу чергу, звичайно, це є матеріальне забезпечення. До міжнародного форуму завітали більш ніж 150 фахівців з усієї країни. Доповідачами виступали науковці з Європи та Америки. На цій конференції провідні неонатологи світу діляться досвідом з українськими лікарями у галузі інтенсивної терапії для новонароджених. Професор Ола Дідрік із Норвегії виступає доповідачем утретє. Цього року він першим розповів про новітні фахові практики охорони дитинства. Я прочитаю три лекції. Вперше розкажу про те, як ми поводимось із дитиною одразу після її народження в пологовому відділенні. Як ми маємо тримати дитину в теплі, коли повинні перерізати пуповину, як проводити огляд дитини тощо. Завдяки всеукраїнському проєкту «Колиски надії» фонду Віктора Пінчука 33 центри на базі державних пологових закладів та дитячих лікарень устатковані найсучаснішим обладнанням для порятунку і догляду за немовлятами. Это апарати искусственной вентиляции легких, инкубаторы, реанимационные столики, мониторы жизненно важных функций. Вот. И еще огромное множество другого оборудования, которое помогает деткам выжить и расти здоровыми. 14 листопада фонд відкриває 34-й центр «Колиски надії» у Львові. Ірина Розова, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер».